покоряйтеся, як ознамиво. Вифлеємі новина, діва сина родила, породила владаті, порочена я діва мати Марія, породила владаті, не порочена я діва мати Марія. Услышите до последних земли, положила на сині вифлеємські яскині. Йосиф діву потішає, вповивати помає Марії. Йосиф тішає, повивати помає Марії. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, присно, і во віки віков. Амінь. Слава Богу і хвала у веретені. Розумійте язиці і попри.